У цьому році тарифи на тепло не збільшаться. Про це йдеться в меморандумі про співпрацю, що його підписали міська влада Дніпра та підприємство ДТЕК «Дніпроенерго». Мерія пообіцяла справно платити за послуги підігріву води та виплачувати накопичені раніше борги. Взамін постачальник тепла не буде піднімати тарифи для населення. Этот меморандум регулирует отношения между городским советом и ДТЭК «Днепроэнерго» в вопросах поставки тепла. Риск стопроцентной непоставки тепла не существовал. Мы в любом случае социально ответственная компания, мы бы выполняли свои обязательства. Вопрос в качестве. Действительно, не проведя ремонт теплового оборудования, мы могли бы не поставлять в том полном объеме и в тепло, которое бы доходило до абсолютно всех потребителей в нужном температурном балансе.